Тим часом в Америці сьогодні за антиросійські санкції голосували в Сенаті. Документ, який раніше вже підтримав Конгрес, передбачає також обмеження і для Ірану та Північної Кореї. Нині він набрав 98 голосів сенаторів із 100. Тепер законопроект має підписати президент. Підставою для запровадження економічних санкцій проти Федерації, зокрема, стали анексія Криму та агресія щодо України. Крім того, якщо документ набуде чинності, президент втратить право одноосібно скасовувати обмеження. Та навіть якщо Дональд Трамп скористається правом вето, обидві палати Конгресу зможуть його подолати. За останні 8 місяців, яку ціну заплатила Росія за напад на американську демократію? Дуже мало заплатила. Цей законопроект почне це змінювати. Законопроект передбачає обов'язкові обмеження на операції з російськими секторами оборони та розвідки, включно з ФСБ і ГРУ, які головним чином відповідають за напад Росії на наші вибори. На можливі американські санкції відреагували в Кремлі. Російське МЗС оголосило вимогу до осені скоротити кількість працівників дипустанов США в Росії. Також з 1 серпня американським дипломатам відмовляють у використанні складських приміщень у Москві та дачі у Срібному Бору. Відповідну ноту вручили послу Сполучених Штатів Джону Тефту.